А для відповіді на ваше запитання у програмі «Запитаю у мера» про складнощі при отриманні субсидій, ми звернулись до Славутичського сервісного центру Пенсійного фонду України. На ваше запитання відповідає головний спеціаліст Алла Шкель. Ті, хто раніше отримав субсидії, і якщо є в домогосподарстві такі члени домогосподарства, які фактично не проживають, то потрібно надавати акт обстеження. Підтвердити той факт, що людина фактично не проживає. Також можна надати довідку з іншої громади, що людина, наприклад, візьмемо Чернігівську область, нам надасть Чернігівська область, що людина фактично там проживає і фактично там веде домогосподарство. Також це може бути довідка з місця роботи. Якщо підприємство надасть довідку, що людина в неї там працює і отримує кошти, що фактично вона знаходиться там. Тобто, якщо таких нема документів, то потрібно акт обстеження. Це звертається до міської ради. Загальний відділ звертається за отриманням акту обстеження. Є відповідальні особи, які приходять до людини, опитують сусідів, підтверджують той факт, що вони там дійсно не проживають.